Допустити тепер потакотися нам виповнити всю правду. Написано, хлібом собі буде жити людина кожен в тому, що походить з Божих. Що написано, спокуш Господа Бога свого. І дивися все одно, бо ж написано, Господи, і Богові своїм клоняйся, живота моєму, покайтеся, бо Царство Небесне, йдіть за мною, я зроблю вас творцями людей. Жені Боги Духу, вони Царство Небесне, були смущені, вони утішені, бажані лагні, вони розтовкують, вони бажані голодні, правди, вони годовані, бажані милостиві, бо помиловані не будуть, бажані чисть царство, вони будуть бачити Бога, бажані миротворцями з нам Божим станом, бажані вогні за правду, будуть на Царство Небесне, бажані вигідні, ми знати вас будуть, і буду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Приїдьте, веселіться, народом ваша велика на небесах, одогнали прокші були перед вами. Веселі землі, веселі з вітрі, то чим насолити її, не притайся в наш гнащів. Хіба що на двір була висипана та потоплена людьми. І світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не збалі світильника, що поставити його посудину, а свічник світить на всім домі. Так не гав ваше світло, світи бороні, ми, що не бачили ваші добрі діла, та прославляли Отця вашого, що в небі. Ну, тому ти ніби я руйнувати закончив пророк пішов. Я не рвати пішов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ні жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. То порушують одну з цих заповідей, та людей так навчить, то бо найменше в Царстві Небеснім, то виконайте, навчіться, не велике в Царстві Небеснім. Кажу бо вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було страждання, він наказаний, не вбивайте, б'є, віддай він судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на братство, віддай вже судові. Хто скаже на братство рака, віддай Верховному судові. Хто скаже дурний, відповідає гиєні огненій. Тому, коли принесеш ти до жертівника дара свого, згадай, що братів щось має на тебе, залиши тут дара свого перед жертівником, тоді перемирись перше з братом своїм, тоді повертайся до свого дара. Мирись за своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі йти, щоб тебе супротивник судді не віддав, те, що прислужникові тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеляга. Що сказано? Чи не перелюбу? Я вам кажу, що кожен подивиться на жінку справедливістю, то вже вчинив з нею перелюб в серці своїм. Коли праве око твоє спушає тебе, його вибери кинь від себе. Краще ти пішов загинув один з твоїх членів, аніж доєнна світілкові. Аніж доєнна світілкові була вчинена. Як правиця тебе спушає тебе, відкинь кинь від себе. Краще ти пішов загинув один з твоїх членів, аніж доєнна світілкові твоє була вчинена. Що сказано? Ти дружину свою пускай, не хитай свою стара святого. Я вам кажу, що кожен пускає дружину свою, твою не розпусту. Твоє воїде до переліку. Той зі скучно вибереться, та чинить перелік. Чого, що було страждання наказане? Не принися правдиво, але виконуйте акти свої перед Господом. Я вам кажу, не кастіться за всім. Ані небом, воно престол Божий. Ні землею, він же окляніть оце, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Звернись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Ваш слухай би, так, ні, що більше не це те від лукавого. Чого ж сказано? Око за око, зуб за зуб. Бар. А я вам кажу, не противте словому. Коли ви вдарить того правочку твою, ставимо другу, то хочете без вас забрати сорочку твою, дай плаща йому, то силувати тебе буде, і буде рожена, милі одну, і ти земляй дві, то просто додай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, пославляйте тих, хто вас проклинає, прийду до тих, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що в небі, що наказує сходить сонце своїми над злими добрими, дощ посилає на праведних на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Мене саме ми таки роблять, коли вітаєте, то причистують, то щось особливо роблять. Чи погано, чи не так, будьте досконані, як виконав Отець ваш Небесний. Дивіться, виставляйте свою милость перед ними, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що в небі. Тож, коли чиниш ти милості, зроби перед себе, як то роблять ті лицемір, постанов та вулиця, що бачили люди. Навіть кажу вам, не мають уже нагороду свою. Коли чиниш милостиню, знати малі рука твої, що робить правиці твоя, щоб приємна була твоя милостиня, а одесь, що бачить таємне, десь явно. А як молитися, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися, постановитися на прихест, що бачать люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. І коли молишся, молися помірчини, зачини свої двері, молися в цей своєму, що в тайні, а одесь, що бачить таємне, десь тобі явно. А як молиться, не прикажете зайвих чи погані, подумайте, вони будуть вислухані за своє веломовство, тож не виявляйте їм. Знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, що раніше ваше прохання, ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на вік на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки. Амінь.
Бо як людям просить пророків, чи не просить вам аж Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не просить вам пророків ваших. А й пости не будьте сумні, ті лицемірі, вони позміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, не майте вже на урод свою. Ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, що ти пости не вияв людям, а все своїм, що в тайні, а одесь, що почтаємний, дасть тобі явно. Складайте скарби собі на землі, та нищить і хміль та й жай, де злодій підкопиться та вкрадають. Вкладаєш ти собі скарби на небі, та й мені жай їх не нищить, та злодії до них не підкопиться, та не крадуть, бо скарбі на серце твоє. Око то світильне тіло, що око тобі буде здорове, то тіло буде світити, коли б то око лихе було, то тіло буде темне, тож коли світло, що тобі є темрява, така що велика темрява. Ніхто вам по нам служити не може, бо хто зненавидіє, другого буде любити, або триматися одного, другого знехтує, не можете Богу служити і мамоні. Через те кажу, не журіться про час, ви кажуть, що воно їсти, що воно пити, ні про тіло своє, що ми одягнемось. Чи ж найбільше від життя, від одягу тіло, гляньте птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у колуні, проте ваш Небесний Отець їх годує, чи ж ви набагато вартніші за них. Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати з розсувого ріктя одного. І про одяг, що ви клопочетесь, гляньте поліві дідек зростають вони, не працюють, не прийдуть. Говорю вам, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як одна з них. Коли Бог полює траву, що сьогодні сіє, завтра печку дається, Бог так затягає, тільки ж краще здягне він вас, маловірні. І ж там кажу, не живіться про час, ви кажучи, що ми не їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми здягнемось. Усього того погане шукають. Знаєте, ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перш царство Боже правди його, все вам додасться. Тож не живіться про завтрашній день сам про себе потребується, то все кожного дню свого клопоту. Не судіть, що вас не судили, бо ж ким словом судити буде, таким же осудять і вас. Кою міру будете мірити, кого відмірять і вам. Чого в оці брата свого, ти заскуху бачиш, колодиш у власному оці не чуєш. Так скажеш до брата свого, дай ви йому заскуху з ока твого, коли він колоду у власному оці. Це міре, вийми першу колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти заскуху з ока брата твого. Не кидайте світок сам, не розсипайте перед свинями, щоб вони не розтоптали храм своїми, обернувшись, не розшматували вас. Просіть, будем дано, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, держить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи що серед вас є людина, що подай своєму сину каменя, коли хив просите він, а коли рибу проситиме, то подай цьому гадану. Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добро тим, хто проситиме в нього. Всього тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо в цьому законі пророків. Ходять сни в ритмі, просторі ворот, широка дорога, що веде погибелі, і неї багато ходять. Оцініть ворота, сказ дорога, що веде до життя, і мало тих, що знаходять її. Старіться ваших пророків, що приходять до вас у дежі увечері, всередині які живовки, по їхніх плодах ви знаєте їх. Бо хіба виноград на тернині збирають, а фіги з батьків, то кожне дерево добре родить плоди добрі, дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родить плоди лихого, і не дерево зле плодів добре ходити. Всяке ж дерево, що добре плоди не зрубиться, та й гоні кидається, тож по їхніх плодах ви знаєте їх. Не кожен покаже до мене, Господи, Господи, йде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Але прийде мене того дня і скаже, Господи, Господи, хіба ми проховали, хіба демонів ми вганяли, хіба чуда велике творили, і молошуй тоді. Я ніколи не знав пас, стійіть мене всіх причини беззаконня. Треба той чоловік, що слухає цих монстрів та виконує, потім чоловіка розумно, що звідкін впливав на камені. Ну, назливо, родиться річки, буря знялася, не скалися, він не впав, але камені був він оснований. Той чоловік, що слухає цих монстрів, але їх не виконує, потім чоловіка не бачно, що звідкін впливав на піску. Ну, назливо, родиться річки, буря знялася, і надіва докинулася, і впав, велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, прикриває душу мою, веде мене стежки праведності раді імені свого. Коли піду навіть долини смертної тіні, забудуть злапати зі мною, твій жезл під посохом не заспокоїть мене. Ти придав для мене трап'єзу при виді моїх ворогів, намости воливою голову мою. Чаша моя то надмір пиття, так милість плахость буде супроводжувати мене всі дні мого життя і прибуду в домі Господнього повік. Бог є любов, о, велике щастя, Бог є любов, любить Він нас. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов, Бог є любов, ви гріхо служили, Бог є любов, Він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, Бог через нього мені спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Коли Бог любить діточки, Він любить і мене. Так любить Бог,
Я знаю, любить він. Діток маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Коли Бог любить пташечки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли Бог любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він. Квіточки маленькі любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він. Діток маленьких і діточок. Бог любить і лілії, річенька тече, Бог любить, він любить і мене. Подивись на берег річки, де багато є роси, там поміж квіток барвистих лілія цвіте в красі. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу, якщо є туга. Корінці її водою підкріпляються щодня, квітка скроплена росою, світить рання її зоря. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою нудьгу чи тугу, що є. Запах милий і пахучий розливається в полях. Сам Соломон мудрий і багатий не ходив в пишних шатах, як вона. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Славте Бога, славте ви душею, славте, славте ви своїм життям, славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна я йому, його син спас над собою, на хресті пролив святую кров. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна я йому. Дві лепти бідним вдові пам'ятать, більше всіх дала. Ці давали злишком на те, що мали день прожиття. Вороги Йосипа, ці народи колені, вони є Фрамові і Манасіні. Хто за домашніх турбується, хуже невпірно. Мир вам, народи, проминає язик, кінці землі примножиться. В тому, що Христос сказав свій час, милості хочу, не жертви. Якби ви знали, що то є, милості хочу, не жертви. В цьому теж. У цьому другому псалмі Асафа. І в тому, що Господь Христос для Давіда він. Сказав Господь, Господи моєму, сядь по праву сторону мою, поки не положу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїм. Ніжком ногам твоїм. Коли він називає, Господи, як же він йому син? Шалом.